Добрий вечір. П'ятниця, 17 березня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І спочатку коротко основні теми випуску. Один військовослужбовець загинув, інший травмований. Такі наслідки жахливої ДТП у Варварівці. Новини з полів. 32 тисячі гектарів ранніх зернових культур вже засіяли. Понад 20 епізодів миколаївські правоохоронці затримали серійних нападників. Всеукраїнському телевізійному конкурсу «Обрій» 20 років. Ювілей відзначили шестигодинним концертом та яскравим шоу. Отже, жахлива аварія під Миколаєвом. На повній швидкості некерований військовий бензовоз врізався в магазин. Нині відомо про одного загиблого. Подробиці далі у випуску. Трагедія на дорозі сталася близько 15-ї години. Продавчиня крамниці і досі не може прийти до тями від побаченого. Слышала звук сперва, а потом увидала, что он едет прямо мне в окно. И быстро сориентировалась и успела выскочить. И уже спускаясь по ступенькам, уже чувствовала на спине осколки от стекол. На вулиці Веселинівській в Варварівці армійський бензовоз ЗІЛ-131 влетів в зоомагазин. В результаті ДТП загинув військовослужбовець 1990 року народження, який сидів на пасажирському місці. За попередніми даними, причиною аварії стала відмова гальм на спуску. Водій бензовозу серйозно не постраждав. Сиділа я в своєму ларці, дивилася по інтернету фільм, слышу. Не знаю, каким макаром, глянула на стекло, стекло лопается, трещит, все это черное и полное, на улице я вижу. На місце події прибули рятувальники і карети швидкої медичної допомоги. Цистерна вантажівки заповнена дизельним паливом, тому рятувальники задули територію навколо місця події піною, щоб запобігти можливе загоряння. У результаті ДТП військовий автомобіль бензовоз, який перевозив 5 тонн диспалива, врізався в магазин. В результаті ДТП є один загиблий військовослужбовець, один травмований. Автомобіль належить підрозділу морської піхоти, яка нині дислокується у Миколаєві. Прямував зі сторони Широколанівського полігону. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. Бойові дії на сході країни продовжують забирати життя українських військових. За останню добу двоє захисників загинули під обстрілами російсько-окупаційних військ. Всупереч мінським домовленостям, ворог беззупинно застосовує важку артилерію та інші заборонені типи зброї. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російські терористичні війська 77 разів обстріляли позиції українських захисників. На Маріупольському напрямку опорні пункти неподалік Новотроїцького ворог обстрілював з гранатометів, БМП та мінометів калібру 120, а поруч Водяного 122-мм артустановок та мінометів калібру 120. Позиції біля Красногорівки і Мар'їнки з мінометів, Гнутово з СПГ та кулеметів, широкінострілецької зброї та БМП. На Донецькому напрямку під вогонь артилерії калібру 122 та мінометів потрапили позиції поряд Троїцького, захисників Авдіївки та шахти Бутівки. Російські найманці обстрілили з мінометів та артустановок калібру 122, а згодом до обстрілів долучили танк. По укріпленням поруч Кам'янки ворог вів вогонь з мінометів калібру 120, а Зайцево та Невельського з СПГ та мінометів калібру 82. В районі Луганського – з бойової машини піхоти, а поряд Пісків – з мінометів калібру 82. На Луганському напрямку під вогнем мінометів калібру 120 мм опинились позиції в районі Кримського, Лобачеве – з мінометів калібру 82, Новозванівки – з СПГ і стрілецької зброї, Новоолександрівки – з мінометів та великокаліберних кулеметів. За добу загинуло двоє та поранено 8 українських захисників. Тим часом з нагоди відзначення сторіччя подій революції 1917-1921 років та створення Центральної Ради президент України Петро Порошенко звернувся до українського народу. Президент України Петро Порошенко переконаний в тому, що сучасна країна та політики мають не лише пам'ятати уроки з історії нашої держави, а й робити висновки, аби не повторити помилок. Сьогодні ми не стільки святкуємо, скільки аналізуємо помилки наших далеких попередників. Аналізуємо для того, щоб зараз уникнути подібного самим. Вивчити, засвоїти і не повторити.
Петро Порошенко зазначив, що цілком поділяє думку історика Івана Лисяка-Рудницького про те, що українська революція початку ХХ століття мала свій позитивний результат. Тоді велика кількість малоросійських республік та губернії були виокремлені в одну Україну. Революція сприяла поширенню української ідеї серед простого населення, а на її фундаменті розвивалось все подальше життя нашої держави. Після революції питання про незалежність настільки міцно укорінилося в свідомості українців, що його не змогли витравити навіть 70 років диктатури. І думаю, що це вже тоді був незворотній процес. Також голова держави додав, не дивлячись на те, що з тих подій минуло століття, ворог не змінився і так само намагається розхитати ситуацію в країні зсередини. Пам'ятаємо, як отче наш. Тільки коли ми єдині, нас не здолати. Пам'ятаємо мудрість древніх. Мужність творить перемогу. Єдність творить непереможених. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Отже, 100 років з дня утворення Центральної Ради вперше відзначили на державному рівні. У Миколаєві зранку з цієї нагоди громадськість зібралась біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Згадування подій буремних 17-18 років минулого століття на сьогодні як ніколи є актуальним. Україна знову повинна боронити свою незалежність. Сьогоднішній день – це той день, коли треба згадати ті помилки, які були допущені. Їх було багато. Це і постійні чвари між проукраїнськими силами, це і розпуск майже 300-тисячної армії. І, відверто кажучи, це і відсутність досвіду керування державою тих людей, які взяли за це відповідальність. Трохи більше року пробула при владі Центральна Рада під керівництвом Михайла Грушевського. За той час було видано 4 універсали як спроба збудувати незалежну державу. Четвертий універсал і проголосив незалежну Україну. Центральна Рада втратила владу 29 квітня 1918 року. Українці повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо будувати, зберігати, плекати власну державу, ми завжди будемо залишатися на підтанківці у російських імперців. І та коротка відлига 90-х при Єльцині, на жаль, не вилікувала українське суспільство і не зробила його демократичним. Звучали слова і про вшанування пам'яті героїв Центральної Ради встановленням пам'ятників та меморіальних дошок. Історія повинна нагадувати про себе завжди. Нам треба пам'ятати історію, тому що це дуже важливо. Ще раз кажу, без цього, на мій погляд, не було б нашої сьогодні незалежної, демократичної, соборної держави. Завершився мітинг покладанням квітів як шана загиблим героям минулих днів і сучасності. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин з полів. На Миколаївщині посіяно майже 32 тисячі гектарів ранніх зернових культур. Про це йшлось на черговій відеопрес-конференції з питань підготовки та проведення комплексу весняно-польових робіт у 2017 році. Зокрема, триває спостереження за станом озимих сільськогосподарських культур. Майже завершено їх підживлення. На сьогодні цими роботами вже охоплено 88% площ. Також метеорологічні умови сприяли початку сівби овочевих культур – льону, коріандру, люцерни, соняшнику та посадки картоплі. Для збереження вологи боронують ґрунти. Аграрії мають в наявності всі необхідні матеріально-технічні ресурси. Крім того, банківські установи активно співпрацюють з представниками малого та середнього агробізнесу, надаючи їм послуги з фінансування та покриття витрат на закупівлю сільськогосподарської техніки та обладнання. Також напрацьовується механізм надання кредитів через аграрні розписки. Триває робота з реєстрації нової сільськогосподарської техніки та розпочато сертифікацію насіння ярих культур. А от підприємства з переробки сільськогосподарської продукції працюють незалежно від сезону. Підприємство «Агрофьюжн» в селі Шевченкове Вітовського району займається виробництвом томатної пасти. Подробиці у наступному сюжеті.
На даний час в «Агрофьюжн» працюють понад 1000 осіб, а в сезон вирощування та переробки томатів кількість працівників подвоюється. За результатами роботи 2016 року до бюджетів усіх рівнів компанії сплачено більш ніж 200 мільйонів гривень податків. Суттєво є і заробітна плата в середньому 10 тисяч гривень. Зараз компанія розробляє інноваційний проект з будівництва нового заводу з переробки томатів у Снігурівці. Планова потужність підприємства – 250 тисяч тонн томатів в сезон. З роботою підприємства ознайомився й очільник області. Я радий, що ми сьогодні маємо в області таку потужну величезну компанію, яка сьогодні сплачує, до речі, податків найбільше в області. І це дійсно, з одного боку, дуже така щира подяка від держави повинна бути, я за це постійно на всіх нарадах кажу. Дуже важливе питання саме підтримки підприємства, яке сьогодні будує робочі місця. Олексій Савченко подивився автоматичну лінію посіву томатів, купував в теплицях, поспілкувався з працівниками заводу. Голова облдержадміністрації подякував власнику компанії Сергію Сипку за його дійсно державницьку позицію і наголосив, що обласна влада завжди сприятиме тим підприємцям, які сумлінно та чесно сплачують податки і готові створювати нові робочі місця. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. З робочим візитом Миколаїв відвідав депутат французького парламенту Бернар Лестер Ліян. Він зустрівся з місцевим підприємцем, який також родом зі Франції. Обговорили вони план дій на подальше співробітництво. Рафаель Петі – корінний француз. Втім, у Миколаєві останні роки чоловік активно розвиває власний бізнес. Наша компания является инженеринговой компанией. Наша основная цель – строительство большого количества доступного жилья для людей, которые не могут себе позволить дома из традиционных материалов, которые являются достаточно дорогими. Найближчим часом саме у Миколаєві на фабриці Рафаеля Петі створюватимуться нові домівки для жителів Африки, зокрема Беніну. Неабияк зацікавлений цьому депутат французького парламенту. Бернар Лестер Ліян прибув до Миколаєва, аби обговорити подальшу співпрацю. В Украине очень жаркое лето и очень холодные зимы. В Украине мы тоже можем строить дома по таким технологиям, но больше всего они адаптированы именно под африканские страны, где благодаря климатической системе этих домов не нужно тратить много на обогрев или на охлаждение. Такі споруди є енергоефективними, тому викликають інтерес у тих, хто давно працює у напрямку енергозбереження. У меня здесь очень хороший партнер появился благодаря тому, что наш коллега, скажем так, по направлению Рафаэль Петти, вот организовал здесь это производство. Мы занимаемся с 2005 года проблемами, вернее, внедрением энергоэффективных мероприятий. Рафаель Петі та Бернар Лестер Ліян планують організувати будівництво близько 2 мільярдів квадратних метрів житла для жителів Південно-Африканської Республіки. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом десятки питань були винесені на розгляд 17-ї сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Пленарні засідання планували провести у четвер та п'ятницю, втім депутати працювали лише один день. Чому, знає Федір Бондар. За давньою традицією, чи не найбільшу частину реального робочого часу сесії зайняло обговорення порядку денного. Паралельно торкалися багатьох актуальних питань. Депутатів закликали взяти участь у зборі коштів для лікування 13-річної Карини Драгомирової. Я розумію, з однієї сторони, що на сьогоднішній день в зв'язку з тяжкою ситуацією з страховкою нашої медицинської, з усіма проблемами, мабуть, часто є звернення до нас і и к вам, и к нам, и все уже от этого очень сильно устали. Вот. Но у нас нет, у меня, по крайней мере, нет другого выбора. Есть вариант помочь хоть одному человеку, есть вариант не помочь никому. До основного переліку сесійних завдань підійшли лише в обідній час. І одразу виникли перепони. Через процедурні порушення більшість питань порядку денного довелося відкласти. Вони не були завчасно оприлюднені. Каменем спотикання стало додане і, як стало помітно, непідготовлене питання. Жителі колишньої вулиці Карла Маркса, названої торік на честь митрополита Шептицького, вже кілька місяців звертаються до міської влади з проханням знов перейменувати. Запропонували нейтральну назву «Вулиця Традиційна». Являється ли вулиця собственностю і не принадлежить рішення, а вулиця тільки жителям цієї вулиці? Или вона являється частю міста? И именно жители всего города должны принимать это решение.
На диво, протягом обговорення питання практично обійшлися без політичних спекуляцій. Хоча на допомозі жителям вулиці наполягали депутати від опозиційного блоку. І саме вони влаштували демарш. Після того, як, за словами Ігоря Дятлова, інші фракції порушили домовленість. Я не буду приймати участь в засіданні руководителів фракції у вас в кабінеті, і фракція «Опозиційний блок» не буде приймати участь в сесії міського совету. За час 4-годинної вимушеної перерви опозиціонери змінили свою принципову позицію щодо неучасті в сесії. Можливо, на це вплинула зустріч з головою обласної державної адміністрації. В будівлю через площу ходили мер і керівники фракції. Зрештою, було знайдене соломонове рішення. Вулиці дають назву традиційна, водночас вулиця, на якій будується греко-католицький храм Променева, відтепер носитиме ім'я митрополита Шептицького. Це голосування мер назвав символом здатності миколаївців до об'єднання та компромісу. Сесія продовжиться, коли завершиться необхідна підготовка. Дату поки що не назвали. А докладніше про перебіг подій першого пленарного дня 17-ї сесії Миколаївської міськради 7-го скликання розповімо в підсумковому щотижневику «Крапки над І» в неділю 19 березня. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Миколаївські правоохоронці затримали групу молодиків. Чоловіки заробляли на життя тим, що грабували людей на вулиці. Оперативники вже зафіксували понад 20 епізодів. Останні 3 місяці на території центрального району Миколаєва почастішали випадки пограбувань та розбійних нападів. І всі за однаковою схемою, зазначають правоохоронці. Як правило, жертвами ставали літні люди та чоловіки, які знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Було задержано 2 чоловіка, ранее судимые за ряд совершенных преступлений, а именно где-то порядка 20 их насчитывается. Это кражи, грабежи, разбой. Совершались дерзкие грабежи, которые также перерастали в разбой. На последнем эпизоде, когда мы их задержали, нанесли телесное по увечью челюсти человеку. Правоохоронцями вже доведено 20 епізодів. На 6 фактів нападники вказали на слідчому експерименті. На даний час встановлюються особи потерпілих. Про останні пограбування один із затриманих розповів правоохоронцям. Його подільник сам наздогнав людину і вже у під'їзді напав. На той момент я, в принципі, по суті, розумів, що відбувалося. Когда мы шли, направлялись к его дому, нас задержали, сотрудники полиции, точнее, меня задержали, а он успел убежать, скрыться. Другого зловмисника затримали вранці наступного дня. Як з'ясувалось, він вирішив пересидіти лихий час, сховавшись на горищі багатоповерхівки. Під час обшуку у квартирі одного з нападників було виявлено маску з прорізами для очей, мобільні телефони, 7 карти до них та декілька комплектів верхнього одягу і взуття. Щоб не бути впізнаним під час скоєння чергового злочину, молодик змінював вбрання. Санкції статей, за якими зловмисникам оголошено про підозру, передбачають покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років із конфіскацією майна. Триває слідство. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на базі тренінгового центру головного управління Нацполіції Миколаївської області відбулись перші в цьому році, навчальному році, семінарські заняття для керівників підрозділів. Під час них правоохоронці демонстрували свій рівень професійної підготовки. На першому етапі силовиків перевірили на знання матеріальної частини озброєння, а також правових підстав застосування вогнепальної зброї, фізичного впливу та спеціальних засобів при затриманні. Після чого очільники підрозділів продемонстрували свої вміння у практичній стрільбі та виконанні комплексних силових вправ. Перевірили у правоохоронців і фізичну підготовку. За всіх часів керівники повинні і навіть зобов'язані бути взірцем для своїх підлеглих працівників. В подальшому вказані заняття плануються проводити щонайменше 2 рази на рік. Закінчили заняття тестуваннями, під час яких визначали рівень професійної підготовки. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем, і далі про справжні кулінарні шедеври. Лебеді, вирізані з яблук, канапе з морепродуктами та кава по-віденськи. В Миколаївському професійному ліцеї торгівлі та ресторанного сервісу відбувся день відкритих дверей. Школярам показали майстер-класи. В Миколаєві розпочалась боротьба за абітурієнтів. Навчальні заклади відчиняють двері перед школярами, аби останні могли уважно ознайомитися з майбутньою професією та побачити її, так би мовити, зсередини.
І ми, і батьки, і діти знають, що скоро випускні, і дітям потрібно кудись йти на навчання. Ми проводимо захід, щоб більш популяризувати свої професії, своє училище. Робітничі професії стали знову популярні у житті. Так що ми надіємося, що те, що ми сьогодні показали для дітей, багато шкіл прийшло, показали, і ми надіємося, що люди, діти прийдуть до нас навчатися. Школярі мандрували різноманітними галузями кулінарії. Звісно, це і кондитерська справа. Зараз, як ви бачите, проходять майстри-класи, да, з оздоблення, з прикрашання, напівфабрикатів, да, доведення до готовності. І на, ми отримуємо гарну продукцію, яка, да, випускається нашими випускниками, да, нашими учнями, да, і продається в містах нашого міста. Не обійшлося і без приготування закусок. Ознайомились з приготуванням таких звичайних закусок, які можна готувати на швидкоруч, але вони яскраві, збуджують апетит, і ми сподіваємось, що дітям сподобалось. Також школярам продемонструвало, що їжа може бути не лише смачною, а ще й презентабельно виглядати. Сьогодні ми будемо показувати дітям вирізання лебедя із яблука, вирізання із помідора, украшення розочку і з огурця колокольчики будемо. То, що діти просили. Звісно, дітям продемонстрували таємниці ресторанного сервісу та багато чого іншого. Тож, які висновки зробили самі школярі? Сьогодні я побачила, як вирізають з яблука лебедя. Мене це дуже заінтересувало. Буду практикуватися в дальнейшому. Сьогодні нас провели по кондитерським цехам, показали дуже красиві ізделія із кондитерського цеха. Мені дуже подобалося. Було дуже цікаво, да? І познавательно. Да. Наразі в ліцеї навчаються близько 400 учнів, серед яких є і діти з вадами слуху. В Миколаєві училищ, де вони можуть навчатися, лише два. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Гучні пісні та запальні танці. 20-й ювілейний всеукраїнський телевізійний конкурс «Обрій» відбувся сьогодні в обласному палаці культури. Зі всієї України діти приїхали до Миколаєва, аби продемонструвати свої таланти. Ну, взагалі з'їжджаються з усіх областей абсолютно. І присутствують і Одеса, і Херсон, Одеська область. Тобто дуже багато. В основному южні регіони їх багато, і регіони інші теж учасників. Я точно не пам'ятаю, але в порядку 80 приблизно так. Точно не можу сказати, але дуже багато в цьому році, взагалі дуже багато бажаючих поучаствувати в конкурсі. Вже 20 років дітлахи активно приймають участь в конкурсі та демонструють свої таланти. Тетяна Ярова згадує, як колись заснувала його. Порівнює сьогоднішній та перший конкурс «Обрій» та розповідає, як виникла ідея створення цього проєкту. Я була в Херсоні, в журі, у них були маленькі зірки, такий конкурс. А є різні види, скажімо так, заимствування. І коли я подивилася на цей проєкт, мне пришла идея то же самое сделать у нас в городе, потому что не было ничего аналогичного. Только я этот проект сделала телевизионный. Конкурс у нас несет в себе большую идейно-смысловую нагрузку. Дети общаются, у них совместные творческие проекты. Для молодых талантов такой конкурс открывает много возможностей. Во-первых, такие конкурсы детям нужны, это как стартовая площадка. Они здесь раскрывают свой талант. Они показывают на то, что они могут. На центральные каналы попасть, ну скажем так, обобщенно говоря, нереально. И они настолько себе хотят увидеть в голубом экране, настолько у них сильно вот эта тяга, чтобы на них посмотрели, какие они красивые, какие они талантливые, какие они замечательные. Підтримати дітей прийшли їх батьки та керівники. Проте самі молоді виконавці твердо впевнені у своїй перемозі, адже розповідають, як довго та плідно готувались до цього конкурсу. Ми до цього готувалися дуже серйозно, тому що знаємо, що треба постаратися, щоб вибрати. Ми бачимо маленьких ангелочків, і ми сьогодні будемо виконувати танець «Небеса». 15 областей України, близько 200 учасників, 85 номерів. Все це і є всеукраїнський телевізійний конкурс молодих виконавців «Обрій». Крики і постріли ночі від нього. Міру, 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 пані, пані.
Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 17 березня. Я бажаю вам гарних вихідних і до побачення.